У Хмельницькій області встановлено більше 9 сотень банкоматів і 3600 платіжних терміналів. З кожним роком їх кількість зростає. Українці зрозуміли, не обов'язково носити в кишені гроші та стояти в чергах. Національний банк України, враховуючи запити клієнтів, постійно удосконалює розвиток безготівкових рахунків, виходячи із стратегічної програми розвитку на 2012-2014 роки. Власне, якраз і передбачена цією програмою в першу чергу модернізація національної системи масових електронних платежів. Національні системи масових електронних платежів успішно діють в багатьох країнах світу. В Україні її розпочали розбудовувати 13 років тому. Тепер її модернізують згідно з міжнародними стандартами. Ключовим елементом національної мережі є смарт-карти. От, власне, вона виглядає таким чином, платіжна картка національної системи масових електронних платежів. За їх допомогою можна здійснювати грошові перекази, сплачувати за комунальні послуги, розраховуватися за товари і послуги в мережі інтернет. Усі операції здійснюють за стандартами Національного банку України, а не окремого банку. Банкіри запевняють, що вона є надійною і безпечною. Такими картками вже користуються в Україні 10 мільйонів людей. 2001 року, коли була імітована перша картка НСМЕП, у нас не пропало з рахунку НСМЕП ні копійки. Наступна картка, котра буде використовуватися, випускатися в НСМЕП, вона буде включати як магнітну полосу, так і чіп. Чіп, котрий буде застосовуватися з EMV-стандартами, міжнародними відкритими. Планується застосовувати засоби, котрі зменшать строки розгляду спірних питань та будуть запобігати шахрайським діям. Отримати таку картку можна у банках, які є учасниками національної системи масових електронних платежів. В Україні таких 59 банків та 9 небанківських установ. У Хмельницькій області поки що 18 банків. В інтернеті, на офіційній сторінці Національного банку України є повний перелік банків. Банк, який ви приходите, ви заключаєте відповідний договір, угоду, і ви отримуєте таку карточку. Звичайно, на сьогоднішній день, на сьогодні, з цією карточкою ви за кордон не поїдете. Але мета в подальшому, що вони, це стоїть завдання, що вони будуть на міжнародних стандартах, і їх можна буде використовувати на усіх банкоматах. Це є перспектива. І будуть ті самі стандарти, як і Віза, ті самі стандарти, як і Мастеркард, і так далі. В перспективі на базі національної системи електронних платежів держава здійснюватиме ряд проєктів у різних сферах. До прикладу, вже з 2015 року поступово будуть вводити електронні студентські квитки. У планах створити національну електронну картку, яка замінить звичні паперові паспорти.